смакота. Всім привіт. Улюблений звук з дитинства. Тільки в дитинстві, як я не пам'ятаю, щоб ми цукрову кукурузу садили. Це була звичайна кукуруза. Цукрову ми могли знайти тільки на полях. Ну, я думаю, всі діти бігали на поля тирити кукурузу. А зараз є можливість посадити. Чи раніше не було насіння цукрової кукурузи, чи що? Я не знаю, у нас на Хмельниччині якось бабця ніколи не садила цукрову. Звичайно, садила, то звичайно і варили. Тут вдома, дивіться, яка вродила. Але що мені не подобається, дуже швидко старіє. У нас спека стоїть уже другий тиждень. І вона дуже довго не було, а тоді різко почала дозрівати. Ми стільки не можемо з'їсти зараз. Бачите, вона вже така, ну така вона ще гарна, але вже ось почала сохнути, бачите. Курчатки, що ви тут бігаєте? Це якась дивна, бачите, така якась незвичайна. Оці тільки дивляться через сітку. Хто їсть, хто бігає. Ну, от такі врожаї в нас. Так, а це можна кроликам занести. Бачите, які вони вже гарні тут, ці качанчики. Не знаю, може взяти та спробувати
якось замаринувати. Я ніколи кукурузу не консервувала. Можу якось взяти та. Бо все одно стільки не з'їмо. Заморожувати пробували. Мені не подобається. Не знаю. Якось так, знаєте. Тікайте. Чули, як бентамка? Дурбецем. Тікайте. Малі бігають тут бентамочки. Кокаїни, нате вам. Що ти там, зайка, несешся? Нате. Є там голо яйце, є. Їжте. О, одна пролізла. От зараза. Це під низами там пролізла. Мала бандитка. Йди, йди давай. Кш-кш-кш. Давай. Як знає. А ну давай. Так. Прорили кури з цього боку їм туди вхід, і вони вже туди пролазять. Так, індичата на вигулі вон. Пасіться, пасіться, шкодники малі. Так. Що ви тут? Водичка є, все є. Все, що треба, є. А що тут за крики? А, бігають він кусочок цього. Тягають. Кукурузу, нахась. Ей, нахась. А хто це так спить тут? А? Це на сітці спить, воно йому з-під низу продувається. А воно дивиться, як їсть кукурузку, дивиться. Ух ти, як їсть. Смакота. Зараз кину їм ще. О, машинка. Кс-кс-кс. А. Машка. Так. Чекай, пан Коцький. Йдіть. Нате вам трохи зелені. Нате. Їжте. А цим дам ще. Вони тут закриті, і тут мало зелені. Бачите? Такі голошики. Такі цікаві. Їжте, їжте. Їжте, бігайте. Головне, не хворійте. Я піду варити кукурузку.